встановлено новий рекорд. В Івано-Франківському виші провели онлайн-лекцію. Її тема – історія блогерства від прадавніх часів до сьогодення. Відомі блогери спільно із місцевим навчальним закладом спробували якомога більше залучити слухачів. Під час лекції будуть розкриті відомі постаті, тому що блогером вважається та людина, яка періодично веде паблік свого життя. І скажу, що є люди, яких ми знаємо століття, когось і тисячоліття, які вели свій паблік. І цей паблік пам'ятається сьогодення, ми їх цитуємо, ми їхні праці, їхні погляди використовуємо, і часто ми по них живемо. Не факт, що по наших блогерах, по комусь з них теж майбутні покоління будуть брати до уваги, будуть жити. І ті люди, історичні постаті, вони були дуже неординарні. Ну чого лиш вартує Діоген, який жив в так званій бочці, стародавньогрецький філософ. Він дуже мав круті погляди на світ, але він, я вважаю, свого часу він був теж блогером. Організатори мали намір залучити до онлайн-лекції понад 10 тисяч слухачів. Перша спроба розповісти про історію блогерства не увінчалася успіхом. Відтак команда спочатку не отримала бажаної цифри. Через це почали звичним для себе способом накручувати перегляди. Зокрема, проводити розіграші різноманітних побутових речей. Ми вже бачили, що показник зашкалював за 10 тисяч. Ну, тепер відкрию вам невеличкий секрет, що... Все-таки для того, щоб цей рекорд, який встановлювався вперше в Україні, це лекція в університеті, яка транслювалася в Ютубі з найбільшою кількістю учасників. Тобто достатньо було набрати всього 3 тисячі. Оголошую, рекорд України встановлено! Блогери розповідають, слухачів залучали із числа своїх підписників, адже в кожна аудиторія понад сотні тисяч читачів. Між тим, аби зробити лекцію максимально нестандартною, лідери думок спілкувалися із слухачами, а в коротких перервах разом співали відомі пісні із лідером гурту «Цвіт кульбаби». Я сказав, що робимо, тому що це історія, можна сказати, українського інтернету. Типу, таке ніхто не робив, а я таке люблю робити, так сказати, революцію. В Україні такого ще ніхто не робив. І, звичайно, що я ніколи навіть не могла подумати, що буду в книзі рекордів України. Це досягнення, яким я буду справді пишатися. І я дуже рада, що є люди, з якими ми змогли це організувати. Місцевим блогерам вдалося залучити 10 314 слухачів лекції в онлайн-режимі. Кажуть, цей рекорд дає їм підстави створювати наступні приводи для нових досягнень. Роксолана Бабій, Геннадій Томнюк. Новини на Веші.